Слава Україні! Розпочалася 333-я доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав один ракетний та 27 авіаційних ударів. Також здійснив 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання ударів з використанням ракет наземного та повітряного базування і дронів «Камікадзе» залишається по всій Україні. Окупанти вели безуспішні наступальні дії на Авдіївському та Лиманському напрямках. Продовжують спроби наступу на Бахмутському напрямку. Нарощують інтенсивність застосування авіації. На інших напрямках обороняються. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки загарбників у районах населених пунктів Новоселівське Луганської області та Терни, Серебрянське лісництво, Верхньокам'янське, Білогорівка, Красна Гора, Бахмут, Первомайське, Мар'їнка і Побєда на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено. Від ворожого мінометного та артилерійського вогню постраждали райони населених пунктів Бруски Чернігівської області, Сопич Сумської, а також Ветеринарне, Стрілеча, Пильне, Стариця, Вовчанськ, Новомлинськ, Дворічна та Куп'янськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку обстрілів зазнали Синьківка, Петропавлівка, Табаєвка і Крохмальне Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог обстріляв Макіївку, Площанку, Червонопопівку, Кузьмине і Серебрянське лісництво Луганської області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали позиції наших військ в районах понад 15 населених пунктів. Серед них Верхньокам'янське, Виїмка, Спірне, Білогорівка, Солидар, Бахмут, Кліщіївка, Нью-Йорк, Дружба і Залізне Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське, Георгіївка, Красногорівка і Мар'їнка на Донеччині. На Новопавлівському обстріляно Богоявленку та Микільське Донецької області. На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали райони понад 15 населених пунктів. Зокрема, це Времівка, Малинівка, Вгуляйполе, Чарівне, Мала Токмачка, Оріхів, Новоданилівка, Кам'янське, Зелений Гай і Новосілка на Запоріжжі. На Херсонському напрямку окупанти знову обстріляли з усього спектру артилерії Білозерку, Дніпровське, Янтарне, Берегове та Херсон. Авіація Сил оборони протягом доби завдала 14 ударів по районах зосередження окупантів та 3 по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили 2 райони зосередження загарбників. Вірте у Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!